Це Тернопільський обласний лабораторний центр. Тут методом полімеразно-ланцюгової реакції досліджують аналізи людей, в яких підозрюють COVID-19. Зібрані аналізи до лабораторії передають через це віконце. Спочатку аналізи нумерують та заносять до бази. Далі проводять дослідження в два етапи, каже лікарка-вірусолог Уляна Ільницька. Вона розповіла про перший з них. Ми зараз знаходимося в зоні виділення нуклеїнових кислот, де ми працюємо з матеріалом з підозрою на COVID-19. Ну, от зараз ви бачите, ми в процесі, тому лаборант завершує висушування матеріалу. Ми йдемо на завершення вже виділення нуклеїнових кислот. Фактично маємо РНК, з якими далі працюємо. Тут проводять підготовку реакційної суміші, каже вірусолог Ольга Марчук. Тут безпосередньо проводиться приготування реакційних сумішей для проведення амплифікації. Це чиста зона. І в подальшому йде суто робота з реактивами. Передається через шлюзове вікно вже розкрапана суміш, де безпосередньо в сусідньому кабінеті розкрапування зразочків відбувається і встановлення їх в апарат-амплифікатор. Наприклад, ротор-джин. Потім по проходженню 2,5-2,15 хвилин самоамплифікації проводиться детекція і тоді безпосередньо вже виписуються результати відеопрацювання, так би мовити, обрахунок тих результатів досліджень. Після того, як лікарі виділили рибонуклеїнову кислоту та додали до неї реакційну суміш, пробірки поміщають до цих приладів. Це амплифікатори, які опрацьовують результат аналізу. Їх у лабораторії є 4 – 2 роторних і 2 планшетних. Зараз працюють 3 апарати. На планшетному роблять одразу 96 аналізів, а на роторних – по 36 досліджень. Результати реакції відображаються на комп'ютерних графіках. Цей планшетний апарат наразі використовувати немає потреби, каже Ольга Марчук, бо 3 достатньо, щоб дослідити наявні зразки. Готові аналізи забирають через віконце. Вони мають такий вигляд. Ми бачимо, у нас через шлюзове віконечко ми можемо подивитися, які зразочки, для того, щоб їх подальшому підписати. Ніякої інформації, крім нумерації, тут немає. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, за день у лабораторії роблять від 300 до 600 тестів. Кожну партію матеріалів досліджують від 6 до 7 годин. 300 – це в нас мінімальна така потужність. І це залежить, звичайно, від того, скільки взірців поступає на дослідження. Можемо проводити і більше. Якщо буде потреба, то ми можемо провести і 1000 тестів. Тому що в нас працює в даний час 6 лікарів. Працює 4 апарати, і ми робимо це позмінно. Ми, якщо буде потреба, ми можемо перейти і на круглодобову роботу. Ну, як бачите, ми зараз будуємо нову лабораторію, яка буде мати можливість також збільшити потужність і збільшити ще кількість людей, які будуть мати бажання обстежитися. У добудованій лабораторії буде 4 робочих місця для лікарів-вірусологів, розповідає Оксана Чайчук. Також біля неї облаштують 5 готельних кімнат. Так, при потребі лабораторний центр зможе працювати цілодобово. За словами Оксани Чайчук, у лабораторії досліджують на COVID-19 лише ті матеріали, які привозять сімейні лікарі. Сімейний лікар відповідає за відбір взірців матеріалу, за написання направлення, за пакування його і, звичайно, за транспортування. Не може бути такого, щоб людина, яка захотіла собі обстежитися, були в нас випадки, коли приходять з пробірками, нати вам пробірку і зробіть мені тест. В першу чергу треба пам'ятати про те, що COVID-19 відноситься до особливо небезпечних інфекцій. І тому просто так носити пересічному громадянину пробірки в кишені – це вкрай неможливе. Загалом від початку епідемії лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежив 6711 людей. Вчора – 432 осіб. Помінявся контингент, який йде на дослідження. В першу чергу це йдуть люди, які планують поступати на планові операції, на планове лікування. Люди, які онкохворі, які йдуть на планову хіміотерапію. Ну і, звичайно, збільшується контингент людей, які вже одужують. І вони проводять повторні дослідження. Перший раз, другий раз. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.